Вітаю! Ви слухаєте та дивитеся програму «Вертикаль влади» в ефірі телерадіокомпанії «Ера». Сьогодні ми будемо говорити про те, яку зиму може влаштувати Росія в Україні, чи вистачить нам ресурсів, аби, в першу чергу, вугільних для того, аби в оселях було світло, і газу для того, щоб в оселях було і тепло. У нас у студії Михайло Волинець, голова профспілки гірників Конфедерації вільних профспілок України, і Геннадій Рябцев, директор спецпроекту науково-технічного центру «Психея». Вітаю вас. Вітаю. Доброго дня. І перше запитання в мене буде до вас таке. 24 листопада, відразу після того, як було підірвано опори електричні на Крим, з'явилася інформація про те, що Росія перестала постачати в Україну антрацит, тобто вугілля, яке йде на наші електростанції, і те саме сталося із окупованих територій. Тобто два основних джерела, звідки Україна купувала це вугілля, вони заблоковані на сьогоднішній день. І в мене до вас таке запитання, напевно, в першу чергу до вас, Михайло Якович, про те, чи вистачить Україні ресурсів, чи не буде у нас проблем із, скажімо, світлом найближчим часом, там, чи враховуючи ті запаси, які є. Можна сказати, що в нас немає зараз ресурсів для проходження зимового весняного періоду 15-16 років. Взимку необхідно споживати щонайменше на теплових електростанціях 2 мільйони тонн вугілля. Це ви маєте на увазі на місяць? На місяць, так. Да. А насправді ми маємо запаси на всіх разом теплоцентралях і теплових електростанціях 2,5 мільйони тонн. Треба врахувати, що там закладено і неякісне вугілля, що воно закладалось влітку і втрачало свою якість. І там існують ще приписки. То зрозуміло, що ми маємо ще менше запасів. Крім того, 35 шахт, які підконтрольні українській владі, на них видобувається щодоби приблизно 14 тисяч тонн гірничої маси. Не вугілля, не концентрату, а гірничі маси з зольністю 45-50% і більше. Ну, якщо, простими словами, що це означає? Якщо це привести цю гірничу масу до стандартів необхідних зольності хоча б 25%, то ми будемо мати концентрату якісного вугілля десь 10 тисяч тонн на добу. Це з 35 шахт. Поки що спасає те, що успішно працюють шахти, підпорядковані ДТЕК. Тобто, я перепрошу, це 300 тисяч тонн на місяць, а нам потрібно 2 мільйони, так? Ну, крім цих, ну, видобувається в нас сьогодні на добу, я зараз вам відразу скажу, менше 100 тисяч тонн вугілля. Угу. От. Тому інше вугілля треба привозити з-за кордону, аби просто зупинити блоки теплових електростанцій і обмежити споживання. Ну, враховуючи те, наскільки впевнено себе, ну, принаймні на прес-конференціях поводять представники профільних міністерств, уряду, да, на відміну від експертного середовища, мене складається враження, що вони знають, що робити. І що про це думаєте ви, пане Геннадію, наприклад? Тобто, чи є в нас ресурси, так, щоб пройти зиму без проблем? Знаєте, потрібно, як то кажуть, відрізняти політичні заяви від розрахунків. Оскільки у нас в основному керують галузю люди, які не мають фахової освіти, те, що вони кажуть, воно дещо відрізняється від реальності. Угу. І цей непрофесіоналізм, він останнім часом набуває стільки, ну таких масштабів, що вже слід слухати високопосадовців, а потім ділити їхні слова там на 10 або на 15, особливо, якщо вони кажуть про якісь запаси. Річ в тім, що всі запаси обліковуються саме тими, хто і каже про ці запаси. Коли йдеться про запаси вугілля, то міністр каже одну цифру, Укренерго, за даними оперативними, має іншу цифру, а якщо подивитися, що, які дані Держстат оприлюднює за попередні періоди, то можна побачити, що всі ці цифри розходяться, причому розходження сягає за деякими видами енергоносіїв 30%. І це якраз свідчить про відсутність будь-якої стратегії дій уряду, будь-якого плану
нормального проходження опалювального сезону. Якщо казати про цей план, який було розроблено міжнародними експертами і який було так розрекламовано з таким захопленням прем'єр-міністром України, то, власне, він базується виключно на одному – на прогнозі американських синоптиків щодо того, що ця зима в Україні буде теплою. Ось на цьому базуються усі розрахунки. Тобто можна сказати, що енергетична блокада, яка зараз нібито так, і, ну, не нібито, вона де-факто існує, Криму, до неї влада була не готова. Тобто вона не розраховувала на те, що так може статися. Якщо, Влада була не готова до того, що прийшла зима. І коли казали експерти, що ви ж органи виконавчої влади, ви ж не політики, не депутати, які там не відповідають за свої слова, потрібно готуватися до наступного сезону вже після січневих свят. То я так розумію, що для того, аби дійти згоди, да, от я так розумію, що зараз в цій ситуації, я маю на увазі блокаду Криму енергетичну, да, відбуваються якісь політичні домовленості. Скажімо, між Україною та Росією, і рано чи пізно Крим підключать до електроенергії. Я б не сказав, що тут якісь політичні домовленості. По-перше, поки що немає підстав казати про енергетичну блокаду, яка здійснюється державою Україна. Енергетична блокада здійснюється зовсім іншими силами. Це перше. По-друге, немає підтвердження того, що припинено постачання, повністю припинено постачання вугілля Російської Федерації, тому що там є певні угоди, підписані між суб'єктами господарювання. Тобто ми все це чуємо лише зі слів. Крім того, ми зараз не маємо аргументів, чи, вірніше, не маємо підтвердження того, скільки саме у нас є запасів вугілля, запасів газу, і яким чином, власне кажучи, будемо проходити цей сезон, які саме заходи було вжито урядом для нейтралізації тих ризиків. Скажіть, будь ласка, один із заходів, ну, напрошується, да, зараз, те, що уряд мав би подумати про те, аби диверсифікувати постачання того самого антрациту. Якщо... Ну, вже пізно, щоб задумуватися про диверсифікацію. Так, а може вони вже подумали, чи цього не... Ну... Якби вони подумали, то зараз би ми не залежали від постачання вугілля з Російської Федерації. І для того, аби замовити, скажімо, вугілля в ПАР, так як це зробили минулого року, скільки потрібно часу від моменту, скажімо, підписання контракту і до прибуття вугілля на електростанції? Що, якщо йдеться про один суховантаж, то це щонайменше 45 діб. Десь до двох місяців. Так. Цих 2 мільйони тонн, які на сьогоднішній день є в нас в запасі, вистачить для того, щоб, скажімо, протягнути 45 днів? Не вистачить. От давайте я дам кілька цифр. Наприклад, за минулу добу поставлено на склади теплових електростанцій 65 тисяч тонн вугілля, а спалили 87 тисяч. Різниця в 22 тисячі. Ну, враховуючи те, що ви мінус, кажете, що це ви говорите за день. За добу. За добу. Спрацювали в мінус 22 тисячі. Якщо подивитися з початку місяця, то в нас склади зменшились на 90 тисяч тонн. 90 тисяч тонн. Але що критично, що склади антрацитної групи вугілля марки П, пісного, і марки А, зменшились на 137 тисяч. Тобто там ми йшли трохи в плюсах по газовому вугіллю, а антрацитове не видобувається на території підконтрольної українській владі. Його можна завезти або з окупованої території, або з Південно-Африканської республіки, або з Австралії за високими цінами, або з Росії за високими цінами. Мені здається, що коли йдеться про енергетичну безпеку держави, то питання ціни в цій ситуації, можливо, не таке важливе. Так, справа в тому, що не займалися забезпеченням резерву влітку. Міністр Демчишин, Володимир Демчишин, обіцяв, говорив. Ну, так можна... Насправді це все розходилось із справами. От я дивлюся, коли він говорить в парламенті.
Він говорить відверту неправду, плутається, ну, не спеціаліст і завідомо говорить неправду. Народні депутати навіть не готуються, вони це все сприймають і так же його відпускають, ні одного критичного слова немає. Тобто загальна безвідповідальність на рівні Кабінету міністрів, адміністрації президента, Верховної Ради і конкретно міністра. Але постраждаємо ми всі. От бачимо, в пітьмі Крим опинився. Так що по двом лініям там електроенергія туди постачалась. І є ще власна генерація в Криму. Ну і вистачає відсотків на 15-20 вони покривають, так, свою власну генерацію, потреби свої. А всі інші вони брали в них там не вистачало власних потужностей 550 мегаватт. Тобто там краща ситуація. Але Росія не зможе зараз по кабелю там... Ну, до Нового року подати електроенергію із своєї території. Була буквально одна з найсвіжіших заяв лідера Російської Федерації, маю на увазі Володимира Путіна, про те, що до літа 2016 року вони вирішать питання з енергопостачанням Криму. Але експерти кажуть, що цей процес може затягтися років на три, насправді. Там не вистачає потужностей, там треба займатися... Справа ж не тільки в тому, щоб підвести електроенергію до Криму, справа в тому, щоб розподілити її по Криму. Тобто, якщо лінії підведуть, то вони розподілять. Скільки, на вашу думку, наскільки реальні такі от прогнози, що Крим може перестати залежати від України до, скажімо, за півроку? Поки що, давайте я так скажу. Люди Путіна досить тісно тиснуть на нашого президента, на Порошенка. Ви маєте Порошенко... на увазі Григоришина? Росіяни, скажімо так. А свого боку, Порошенко тисне на татар, щоб зняти блокаду. Там здійснюється блокада, і люди вийшли з-під контролю влади. З контролю. Ми і картинку бачили, і це так і є. І татари опинились під тиском з двох боків. З одного боку Росія тисне, з другого боку на них тисне українська влада. Мустафа Джемілєв заявляв про те, що Черефат Чубаров, хтось із лідерів заявив, що якщо Росія хоча б зробить кроки на зустріч, то вони знімуть блокаду. Тобто це можна вважати тим, що їх все-таки дотискають татари, я так розумію. Насправді ми не бачимо кроків на зустріч з боку Росії, на них грубо тиснуть, і вони опинилися в складному становищі. Ви маєте на увазі татар? Татари, да, опинилися в складному становищі, і всі ті люди, добровольці, які сьогодні блокують постачання електроенергії в Крим, і там не тільки електроенергію, там і продукти харчування, і інші енергоносії. Стосовно енергомоста, якщо казати про те, що хтось обіцяє до літа 2016 року його налаштувати, то техніко-економічне обґрунтування цього проєкту каже зворотне. Тобто всі роботи мають завершитися щонайменше в 2017 році. І проблема не в тім, щоб протягнути кабель по дну Керченської протоки, чим зараз займаються, до речі, китайські спеціалісти. Але тут же проблема не лише в професіоналізмі китайців. Тут проблема в тім, що в грудні місяці Керченська протока іноді буває такою, що там навіть суда не можуть проходити через несприятливі погодні умови. Не те, що там щось вкладати. Ну, це перше. Але це ж не все. Потрібно забезпечити подачу електричної енергії до російського узбережжя, з боку з Ростовської, наприклад, АЕС, та забезпечити розподіл електричної енергії з боку Кримського. І тут також виникають достатньо великі проблеми, в тому числі і фінансові проблеми, адже ніхто не резервував кошти на те, щоб зараз в авральному режимі все це прискорювати. Ну, тобто, я так розумію, що ні Росія до цього не готувалася, ні насправді Україна не очікувала, що станеться така річ. Ну, звичайно, тому що у нас же немає антикризового управління ані в Росії, ані в Україні. Тобто, і ті обіцянки, які дають політики, вони дуже часто розходяться з тим, що можуть зробити, знову ж таки, технологи, інженери, спеціалісти, які займаються реальною економікою, а не віртуальними справами.
Ви, я маю на увазі, Михайло Якович, сказали про те, що зараз на Порошенка тиснуть люди Путіна. Тобто, окрім вугілля, які ще можуть бути важелі тиску в цій ситуації? Ну, дивіться, Росія зараз дійсно вплинула, щоб перестали постачати вугілля на територію України. Ну, Росії. Це зрозуміло. Із Росії так само вона контролює... А крім того, з окупованої території. Ополчинці, дали вказівку. Так. Єдине, там грузовиками поки що перевозять. Ну, це скоріше для побудови палива. Угу. Таке вугілля на склади теплових електростанцій не буде поступати, тому що наші спецслужби не в інтересах того, щоб ми були в теплі і з електрикою. Вони теж блокують постачання такого вугілля. Росія здійснює реально тиск в той момент, коли наступлять сильні морози. А якщо вони не наступлять? І навіть не будуть чекати, там підірвуть лінії електропередач в Крим чи ні. Без всякого попередження вони припинять постачати вугілля. Без всяких пояснень. Цинічно, так як це вони так роблять. Так само, як вони зробили в минулому році, так? Да. І Україна на сьогоднішній день, на вашу думку, ну я так слухаю вас обох, не готова до жодного із сценаріїв. Да. Точніше, я хочу сказати, так як Росія війну оголошувала. Не оголошувала Росія війну, а так як розпочинала війну проти України. Як без попередження. Крим, да, без всякого попередження. От. Так само буде з постачанням енергоносіїв. А зараз вони контролюють ці поставки, зменшують... спостерігають, як це все відбувається, чи витримає Україна, чи ні. І в першу чергу відображається це негативно на роботі економіки. Тобто одне підприємство зупиняється, за ланцюжковою реакцією зупиняється інше, і до весни ми прийдемо просто... Ну, чекайте, ще поки що нічого економіка. Не зупиняється, як на мене. Ще, мені здається, є обмеження, є вже відключення. Ну, тут же не в тім, що сьогодні чи вчора щось... закрили, чи якісь підприємства зупинилися. Адже ми маємо зараз фактично зупинену хімічну промисловість і металургію, яка ледь жервіє. Але хімічна промисловість, експорт аміаку, експорт азотних добрив, експорт трубної продукції, металургійної, іншої продукції – це левова частка валютних надходжень до бюджету. І ми просто можемо зараз побачити, що немає у нас валюти для закупівлі енергоносіїв. Ми мусимо зупинитися на коротеньку паузу, і наші глядачі мусять нас дочекатися через кілька хвилин. Ми говоримо про те, якою може бути зима в Україні.